Вітаю вас, шановні глядачі. Починаємо говорити про головне в деталях. І сьогодні мої перші гості в студії – це пані Віта Дідик, представниця станиці Пласту в Івано-Франківську, і пан Дмитро Романишин, керівник спортивного центру «Каменяр», кандидат філософських наук. І говоритимемо ми сьогодні про національні спортивні товариства Галичини і як їхній досвід впроваджується у сьогоденні. Пане Дмитре, трішки нам розкажіть, скільки спортивних товариств загалом було до Другої світової війни на наших теренах, на теренах Галичини? Доброго вечора. Власне кажучи, починаючи з кінця 19 століття, в Галичині розвивається спортивно-рухонковий рух. Він характеризується тим, що відбувається національне пробудження. Україна, а точніше Галичина, в той час належала до Габсбурзької імперії. І була частиною, звичайно, і була частиною Європи. Тому різні модні віяння, в тому числі і спортивні, приходять і в Галичину. Багатьох галичан зацікавлює не тільки інтелектуальний поступ, а й фізичний, особливо гімнастика. Приходять... Це було модно на той час. Так, особливо такі чеські гімнастичні товариства «Сокіл». Ось так «Сокіл» уособлював вільнолюбність, адже і чехи, і українці в той час були поневоленими народами, були слов'янами. І, звичайно, що ці ідеї знайшли благодатний ґрунт, власне кажучи, в Галичині. Львів стає центром розвитку цих організацій. Всі централі, тобто центральні офіси з цих організацій, мали за честь мати своє відділення у Львові. Першим таким потужним товариством було товариство «Сокіл», потім «Січ», після цього розвивався «Пласт». Після закриття в 30-х роках цієї потужної, однієї з найпотужніших організацій, вона перестає існувати, продовжує їхню діяльність «Луг» і товариство «Камінерів». В 39-му році, з приходом радянської влади, діяльність всіх товариств були закриті. Так. Закриті. Але на сьогоднішніх, на реаліях сьогодення у нас тільки відомо про «Пласт». Всі ці організації десь вони загубилися, не відродилися, яким чином, можливо, я не правий, ви мене поправте. В чому секрет такого довголіття, пані Віта? Отож, за Станіславів, за місто Станіславів, Пласт Станіславові починає свою діяльність в 1911 році при українській гімназії, що знаходилася на вулиці Липовій, зараз Шевченка. Значить, опікується пластом при гімназії професор цієї гімназії Григорій Кичун. От. І вже фактично на 1913 рік пластунів при гімназії було 80. Пласт активно за рік-два розгорнув свою діяльність і постають структурно корені юнацькі і до заборони поляками в 1930 році. Але не погодилася, що Пласт перестав існувати, тому що він діє в підпіллі. І однозначно, що приходом з суди на терени Галичини радянської влади 1939 році, ми знаємо також, що велика частина населення просто емігрувала за межами українських земель, тобто на захід, до Європи. І Пласт розвивається у діаспорі. Діаспора українська активно поширює Пласт на всіх теренах, де вона оселилася. І так до незалежності, де Пласт уже відроджується в незалежній Україні, починаючи з 1989 році. Чому саме Пласт, а не «Сокіл», «Каменярі», «Луг»? Чому саме Пласт? Пані Віто. Я вважаю, що саме однією з причин того, що Пласт не загубився, те, що Пласт виховує лідерів. І взагалі питаються, дуже часто мене задавало питання, коли я приходила як пластунка, і кажуть, а хто у вас там головний в пласті? Я кажу, всі у нас головні. Тобто кожен з пластунів відповідає за свою ділянку. Якщо в нас є станична старшина, тобто в нас є станичний, у нас є... Тобто люди чітко знають, чим вони займаються, і вони у своїй ділянці намагаються робити це якісно, тобто є лідером у своїй ділянці. Тобто саме тому, що виховуєте лідерів, саме тому і Пласт залишився, всі інші канули... Так, на мою думку, так.
Скажіть, пане Дмитре, а якщо би не було на теренах України тоді польського сокола, чи існував би український? Можливо, це така конкуренція між оцими національними складовими у нашому місті, у Станіславові? Є дуже хороша праця, я б запропонував телеглядачам її переглянути. Пан Нога, львівський автор, написав «Світ львівського спорту», де подає світ львівського спорту довоєнний. Хокей, басейни, велогонки, надзвичайно потужні гімнастичні зали. Тобто в той час це все вже існувало. От, а хотів би зазначити, що, як сказав історик Ярослав Грицак, Пілсудський був дуже добрим вчителем для Степана Бандери. От, є в нього така контроверсійна фраза. Навіть так. Так. Отже, українці, конкуруючи з поляками, відстоювали власне право на власну самобутність. І, власне кажучи, велика заслуга цих організацій від Сокола до Каменярів, що вони вчили українців бути самими собою. Вчили не просто, як сьогодні ми бачимо, гедоністичний погляд на спорт, на філософію спорту, бути сильним для себе, бути красивим. Ідеал естетично розвинутого жіночого чи чоловічого тіла приваблює багатьох молодих людей. А керівники, ідеологи спортивно-руханкових організацій, Пласту, Каменярів, говорили, будь сильним для спільноти, для народу, для держави, для майбутнього розвитку української держави, а потім вже для себе. Тобто вони вчили нас, українців, індивідуалістів, певній колективній організованості, що було дуже важливим. Власне кажучи, товариство Каменярі опікувалось, було 80 до війни волейбольних команд і 90 футбольних клубів. Це товариство... Не на сьогодні маємо таку кількість? Не маємо. Наприклад, в області існує дві організації Каменярів. Це громадська організація при коледжі фізичного виховання. А все-таки існує? Існує. І товариство Каменяр... Я не знав. І товариство Каменяр, спортивно-просвітницький центр Каменяр у селі Нижнє Тлумацького району, де існує невеличка секція боксу, існує невеличкий громадський тренажерний зал. Тобто це винятки з правила. Це... Найбільша молодіжна організація. Звичайно, звичайно, але йдеться не про це. Я маю на увазі, що ідеї наших прадідів від Сокола до Пласту, до, наприклад, Лугу, кожна організація мала щось своє. От Пласт винятково красиво говорив про духовність. Це наш великий світоч, релігійний лідер Шептицький. Вони надзвичайно національне поєднували з релігійним. От, таборування. Тому і становлення цих організацій відбувалося? Звичайно, розвивалося таборування, розвивалося становлення молоді, кращої молоді, еліти. Пласт був елітою, можна елітарним таким клубом, де збирались найкращі в той час. Товариство Луг несло в масовий спорт. Найбільш такі занедбані кутки Галичини. До бідних сіл. Будь-якому села. Так. Тобто використовувалися жіночі хустини для виконання гімнастичних вправ. Гуцульські топірці, як палиці для виконання колективних масових таких рухів. Тобто не потрібно було такого інвентаря. Але водночас вони по неділях тренувались по перенесенні певних вантажів з водою. Вони могли гасити пожежі, надавати допомогу населенню. І також вони мали певні плаваючі засоби на випадок стихійних лих, що є актуальним і сьогодні для нашого регіону. В той час вони на громадських засадах допомагали цьому суспільству. Тобто це було не тільки для себе, але й для користі Звичайно, суспільства. Звичайно, перш за все користь для суспільства, потім користь для себе. Є телефонний дзвіночок до нас в студію, даємо можливість висловитися нашим глядачам. Алло, ми вас слухаємо. Шановні панове, ми вас всі спортивні організації міжвоєнний період носили націоналістичний характер. І головна роль належала графу Андрею Шептицькому, тому що він виділяв величезні кошти. Всі учасники ОУН і УПА пройшли через ці організації. І дуже жаль, що в незалежній Україні того тепер немає. А ми займаємося дискотеками і різними, тільки не вихованням націоналістів.
Тут важко не погодитися. Дякуємо щиро за дзвіночок. Питання не прозвучало, але разом з тим дякуємо за вашу позицію. Дійсно, чому у нашій незалежній Україні здавалося там, Австро-Угорщина, поневолені народи, як називали інколи, що це тюрма, ну не як Російську імперію, але разом з тим. А у нас, в незалежній Україні, немає такої масовості щодо створення і функціонування цих організацій. Чому? В чому причина? Ну, Пласт не говорить. Бо зразу пані Віта на мене з таким докором. Пласт функціонує. Чому немає підтримки на державному рівні? Пане Дмитре, все-таки до вас питання. Я думаю, що це питання слід переадресувати керівникам спортивних державних організацій, обласних управлінь спорту та також Міністерства молоді і спорту. Чому не можна на державному рівні підтримувати функціонування? Наприклад, в мене була така ідея запропонувати інститут громадських спортивних представників. Тобто людина від певного населеного пункту, яка представляє певну футбольну команду чи певний спортивний колектив, буде мати відношення до районної ради чи до райдержадміністрації. Більшість з них і так займаються, як кажуть, тримають певні футбольні колективи. Будь ласка, дайте людям певну підтримку, щоб вони і далі робили те, що роблять. І це державі не буде потрібно певних коштів. Але складіть список цих громадських представників, проведіть для них певне навчання, як колись пластуни проводили, чи каменярі для своїх виховників певні курси проводили, видавали літературу. Це підтримувалося? І проводять зараз, звичайно. Кожна справа має бути підкріплена фінансово. Пані Відо, поділіться, де ж ви берете ці фінансові потоки, щоб організовувати отакі і навчання, і таборування? Де це? Звідкіля це? І знову ж таки, внутрішньою інерцією. Тобто має бути іти якби енергія ззовні, тобто бажання так працювати і щось робити. Пласт. Значить, звідки Пласт? У нас є членські внески в організацію. Всі пластуни платять членські внески. Тобто ми структуровано, частина коштів іде, ну якщо брати Станицю Івано-Франківськ, частина коштів осідає в Станиці на організацію заходів, тобто розподілення. Тобто цих коштів, ну, наприклад, курень, діти хочуть якийсь організувати захід. Ми це розглядаємо на нашій станичній старшині, вирішуємо, чи дати їм, ну, якщо захід, ми вважаємо, що буде якісно дуже зроблений, ми даємо їм гроші на захід. Далі частина коштів іде в округу, тобто область, так само на розвиток округи. І частина йде в край, тобто в Київ. От, і так само звідти ті кошти, ну, знову ж таки, розподіляються. Я в нас також... Це тільки ваші кошти? Це ви про свої кошти говорите? Я говорю за Станиці Івано, ну, так всюди є. Ну, тобто в нас є звітування щороку. Якісь зовнішні надходження є? Однозначно. Тобто ми пишемо проекти на міську і обласну раду. І так само звідти маємо кошти, наприклад, на організацію перевезень під час табору. Чи, наприклад, якісь масові заходи, от робили в нас декілька років тому спартакіаду, краєвий захід, тобто всеукраїнську спартакіаду у місті Івано-Франківську, і учасники проживали, ну, тобто так само і харчувалися, і ці кошти були із, ну, я обласної, або... З місцевого бюджету. Так, місцевого бюджету. Також зараз якраз завершилася кампанія спільного кошту збору 1 мільйон гривень, але це вже ініціював Київ, тобто пластуни, ну, якби центральний офіс Пласту у Києві, де 1 мільйон гривень назбирали ми на спільно кошти, але ці кошти підуть саме на розвиток Пласту на Сході і Півдні України. От. Тобто ви вже полегенькі так туди так, просуваємося на схід України. Ну, це похвально, це похвально. Дякую. Добре, це тільки можна вітати. Можливо, такий досвід порівняти і вам, пане Дмитре? От членські внески. Наша організація існує також на, як звичайна рядова місцева громадська організація. От, але я вам скажу, що як і інші громадські організації, які мають відношення до спорту, ми шукаємо партнерів. І в свій час ми також співпрацювали із Пластом, проводячи на Тлумачині богатирські ігри. Співпраця. Звичайно, що я взагалі розглядаю, потрібно багатьом громадським організаціям, які працюють у сфері спорту, співпрацювати з Пластом, організовувати ті ж самі таборування на Дністрі,
Пласт має колосальний досвід. Вже виховників спеціальних треба. Ми не повинні, українці, чомусь завжди, знаєте, починають ділитись. Звичайно, шукати співпраці, тому що роботи, повірте, не громадської працює скільки хочеш на громадських засадах. Дуже багато. Але все-таки такої масовості, як було до Другої світової війни, немає. Чому? Немає такої масовості. Я думаю, це тому, що змінились соціальні обставини. Змінились вже ті покоління, знаєте. От, соціальні обставини, трішки детальніше, що це означає? Соціальні обставини? Це означає, що змінились ціннісні пріоритети. Ціннісні пріоритети. Сьогодні, щоб знову прийти до тих цінностей, які мали спортивно-просвітницькі організації Галичини, потрібно проводити соціалізацію підростаючого покоління з початкових класів школи. Привчати їх. Та є фізична культура в кожному класі. Є урок фізичної культури. Чомусь немає масовості поза межами школи. Немає, тому що це часто штучне утворення, і дитина не знаходить там себе. А в таких організаціях Галичини, вони надзвичайно охоплювали різний спектр діяльності. Від шахів до ковзанярства. Був особливо КЛК, такий лижний клуб карпатський, лищатарський клуб називали, надзвичайно потужний. Можна було займатися різноманітними видами спорту. Тоді було це модно. Чому не модно це сьогодні? Тому що, я вважаю, потрібно прищеплювати цінності філософії спорту, коли людина, займаючись певними фізичними навантаженнями, вона знає, для чого вона це робить. Хто має цим займатися? Я вважаю, що має цим займатися як громадський сектор з однієї сторони, так і держава. Разом спільно розвивати цю тему. Тому що якщо ми не будемо впроваджувати ці цінності філософії спорту в життя, приходять інші цінності. Цінності гедоністичні, насолоди, споживацтва, цінності масової культури. Вакууму немає свідомості нашого підростаючого покоління. Сьогодні йому, багатьом підліткам, простіше піти випити пиво. Вибачте, пиво випити, чим піти, а то ще чогось. Піти в певну громадську організацію, де на тебе покладуть певні обов'язки, певну роботу. Особливо, як бачимо, пластуни, вони ж мають дуже багато обов'язків, вони мають багато праці, і треба це любити, мати внутрішню волю до цього. Подібно, як і будь-яка громадська організація, яка існує, в незалежності від політиків, від великих спонсорів, сама по собі існує. Вона стикається з цим, тому що люди приходять за чимось, а вигоди матеріальної нема. Бо є певний ідеал, до якого ми повинні прагнути. Наші вихованці, які показують спортивні результати, наші діти, які стають потім захисниками вітчизни. І якщо ми працюємо і бачимо, що те зерно, яке посіяли, проростає, це приносить певну насолоду, і ми знаємо, що ми не намарно працюємо, можливо, ще потрібен час. Пані Віто, те, що молодь приходить до вас, це скоріше ініціатива молоді, а чи їхніх батьків? Звісно, батьки хочуть, щоб діти записувалися до пласту. Але постійно є попит на пласт. Але, наскільки я знаю, хто був з батьків у пласті, потім всі діти в пласті. Так, однозначно. І причому вони стають, ті батьки знову стають виховниками. У нас є, знову ж таки, тобто можливість записатися і дорослим особам, так, ми завжди тільки раді таким людям, тому що для дітей потрібні виховники, і в нас бракує завжди, які би не були станиці і осередки, завжди бракує виховників у Києві, завжди бракує виховників у Львові, чи це у Калуші, чи це у Колобиї, чи це, припустимо, в якомусь селі. Тобто, розумієте? Можна говорити вже про масовість, так? Однозначно, бо, завжди, навіть якщо брати Івано-Франківський відтік кадрів, пластуни їдуть вчитися до Львова, їдуть до Києва, їдуть до Польщі вчитися. І якщо вони виходять уже з юнацького віку, тобто 18 років їм виповнюється, вони їдуть за межі міста, і ми втрачаємо кадри, тобто потенційних виховників для дітей. А батьки постійно протягом цілого року вони дзвонять і бажають дітей до пласту записатися. Ми кажемо, хочете дітей до пласту, просимо, ставайте пластунами, так побудований весь
скаутинг у світі, що хто має бути зацікавлений у вихованні їхніх дітей. Так самі ж батьки. Просимо дуже. У нас частина є батьків, які прийшли ззовні, не будучи пластунами, і стали пластунами. Так, а що для цього треба? Прийти до Пласт Івано-Франківська на Павлика 10 і записати заяву. Принести дві фотокартки, а далі ми все скажемо. Це вже добре. Рекламуйте себе, добре ви рекламуєте. Нехай би краще рекламуйте себе, ніж хтось має щось інше рекламувати. Ви мені ще таку відповідь на таке запитання дайте. От взаємодія. Ви готові взаємодіяти з такими організаціями, як Каменяр, наприклад, як, я не знаю, є Лух у нас десь немає в області, чи немає? Немає. Не існує. Ви готові дійти до найвіддальнішого села? Чи є випадки, що у вас є станиця, наприклад, десь там у Верховинському районі, у село Черемошне? Розумієте, з Івано-Франківська не приїдуть в Черемош робити пласт. Якщо у Черемоші буде ініціатива «Ми хочемо пласт», будь ласка, ми даємо всі можливі ресурси, щоб він там був створений. Так у нас з'явився пласт у Кутах, де просто була внутрішня, ну як то кажуть… Був ініціатор. Ініціатор, і все, з'явився пласт у Кутах. І ми, якраз діти минулого 2018 року, їхали, вони вже приймали дітей франківських, на, ну, робили свій захід в Кутах. Як ви залучаєте молодь до своїх організацій, до своєї організації безпосередньо, до Каменяра? Наприклад, хочу сказати, що на Тлумаччині за останній рік ми провели потужні богатирські ігри з Назарієм Павлівим під егідою нашої організації. На Тлумаччині пласту немає. Та інших дієвих організацій також не існує. Я не кажу, що ми аж такі дієві, але в нас є декілька активних членів, які постійно щось роблять в цьому напрямку. Завдяки богатирським іграм Тлумачі ми залучили близько 10 спортсменів з Городенки, Тлумача самого, Нижнева, представники нашого клубу, Івано-Франківська, провели ці ігри, показали молоді, що можна займатися фізичною культурою, що це гарно, що це потужно. Пан Борута дав гарний концерт. І це через такі спортивні свята. Ми, наприклад, вже з 2010 року організовуємо на Тлумаччині футбольний кубок УПА. 2010 рік, ще ніхто не святкував свято Покрови. Ми методично кожного року проводимо такі футбольні. Також намагаємось проводити боксерські змагання. Але це, оскільки не маємо ще такого потужного розвитку боксу на Тлумаччині, не можемо часом. Наскільки розвинута інфраструктура, наприклад, у вас, на вашій Тлумаччині, щодо можливості занять спортом? Є ще там якісь спортивні зали? Зараз цей зимовий час. Існує державне товариство «Колос», яке має стадіон, опікується, має державне фінансування і має тренажерний зал. Все. І ще поодинокий такий зал пана Хімейчука, де також сповідують певний вид карате. Я не хочу, щоб не образити, називати його. Тож гарно вони працюють на Тлумаччині більше, я не знаю. По селах немає взагалі нічого. Якось це сумно. Сумно, звичайно, що коли в місті Івано-Франківську дитину можна віддати на будь-яку секцію, є дуже багато різноманітних. По районах, я вже не кажу по селах, по районах, районних центрах, от таких як Тлумач, не таких як Коломия, більш почекало, а таких не дуже потужно розвинутих, немає куди віддати дитину. Я вважаю, що за цим перспектива, немає значення, чи як буде називатися громадська організація, яка опікується спортом, Каменяр чи по-іншому, потрібно відкривати на місцях доступні некомерційні, неприбуткові громадські тренажерні зали. І це під силу. Активна громадськість має це зрозуміти. Якщо вони хочуть цього, вони повинні працювати. Я думаю, що Пласт чи інші громадські організації допоможуть їм в цьому. Якщо вони будуть чекати цього від держави, вони ніколи цього не дочекаються. А де ви проводите ці змагання? В себе? Наприклад, одні ми певні змагання ми проводимо на шкільному майданчику. Себе? На шкільному майданчику села Нижнів. От, ми проводимо богатирські ігри, інколи проводимо в районному центрі, в центрі міста Тлумач, перед адмінбудівлею. А може треба їхати з цими змаганнями у те село віддалене? Може там проводити, і там нарешті люди побачивши, молодь побачивши? Звичайно, що ми робимо афішу в місцевій газеті, і дуже багато людей з навколишніх сіл приїжджають подивитись на ці змагання. Але я не думаю, що аж такого масового характеру набувають ці приїзди, особливо молоді.
це надзвичайно масові свята, можна побачити в інтернеті. Ми змушені ставити турнікети, тому що дуже люди на місцях, вони не бачать такого. Таке не відбувається. Це може раз в 10 років. Такі змагання. Яке би це свято було, якби в селі це відбувалося? Звичайно. Я так думаю, що на другий день в секцію богатирських ігор, як так загально назву цю секцію образно, як ви висловитеся, було би дуже багато записаних. Як ви вважаєте? Ну так, звичайно, я вас підтримую в цьому, але потрібно розуміти, що у нас ті спортивні інструктори і тренери працюють на громадських засадах. Ми не маємо мережі такої потужної, бо ще немає державної підтримки. Знову ж таки, все у фінансуванні. Виховництво також, виховники – це волонтери. Жодної зарплати, знаю це, про це знаю. Є у нас навіть на студії одна пластунка, яка займається цим активно. І вже своїх дітей. Так думаю, що поповнення пластунів відбувається саме завдяки таким батькам, так, які вже своїх дітей… Або дуже свідомим батькам, які вступають до пласту. І є такі також. От коротенько, тому що все-таки обмежений час нашої програми, коротенько, який вихід ситуації ви бачите? Пане Дмитре, насамперед. Я бачу вихід, власне кажучи, спортивно-просвітницькій організації через просвітництво чи пластика. Мені йшли в маси. Вони мали своє видавництво. Я вас закликаю. Так, і я вже напрацював певний матеріал, хочу видати книжку про 5 спортивно-просвітницьких організацій Галичини. Я думаю, що хтось мене підтримає в цьому плані. І цей матеріал, який я вже працював не один рік над цим, я зможу видати велику таку монографію і цю монографію поширювати по школах області, показувати цей досвід, щоб інші люди могли піти цим шляхом, знаючи, хто такі ці організації. Бо я, наскільки як вчитель загальноосвітньої школи, спілкуючись з учнями, які ще чули трошки про пласт, але насправді дуже мало вони мають інформації про ці організації, навіть про реально діючі організації. Пані доносити Віт, більшу інформацію потрібно. Богу дякувати, пласт розвивається. Разом з тим, дякую, які би Богу ще можна було зробити кроки для того, щоб популяризувати оцей рух? Що я можу сказати? Щоб ті люди, особи, яким виповнилося 18 років, вони не боялися, що спробувати нове, і вступали до пласту. Бо в пласті можна багато чого здобути для себе. Ти не тільки віддаєшся, якщо ти займаєшся виховницькою діяльністю, але і отримуєш натомість дуже багато всього. Ти отримуєш колосальний досвід. То досвід у різній діяльності, бо пласт – це є всебічне виховання, тут є спортивне пластування, є летунське пластування, є військове пластування, є морське пластування і так далі. Є екопластування. Можна знайти для себе будь-яке заняття тільки для душі. Головне – бажання. Нам Бог допомагає в цьому. Дякую. Якомога більше вам, вихованцям. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Віддавайте своїх дітей, віддавайте, нехай вони навчаються краще у організаціях «Пласт», «Каменяр», аніж у барах і ресторанах. Як на мене, це правильніше, щоб йшли саме сюди. Дякую за увагу, будьте здоровенькі, обов'язково побачимось. Добре.